Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І наразі ми говоримо про таке. Біжу за Азовсталь. У Дніпрі пройде спортивний флешмоб на підтримку гарнізону Маріуполь. Сьогодні в наших гостях представниця асоціації родин захисників Азовсталь та матір бійця полку Азов Ірина Орел. Пані Ірина, ми вас вітаємо. Дякуємо, що знайшли час до нас завітати. Ну, власне, давайте поговоримо, що ж завтра в Дніпрі відбудеться. Не будемо говорити про адресу, де це буде з точки зору безпеки, але ж що за захід? Асоціація запрошує всіх українців приєднатися до світового флешмобу. Масові старти світової спортивної події відбудуться одночасно у 15 містах українських. Для, щоб взяти участь в цьому флешмобі, не потрібна якось дивна готуватися. Просто, так? Так, так. Треба просто зайти на телеграм-канал асоціації, розпечатати хештег, прикріпити його на одяг і під час пробігу зробити фото. А потім опублікувати його в соціальних мережах. Тут відразу хочу сказати, що називається телеграм-канал «Асоціація родин захисників Азовсталь». Туди ми, власне, заходимо. Так. Продовжуйте, будь ласка. Ну, ви потім зробити фотографію, фото, опублікувати фото в соціальних мережах. І розказати про героїзм захисників Маріуполя і Азовсталі. Тобто, я правильно розумію, цей захід, перш за все, щоб людям нагадати, хто такі азовстальці, що вони зробили, який героїзм вони показали всій країні. Так. І щоб люди не забували. Не забували про наших хлопців, про наших захисників. Скажіть, будь ласка, чи все ще трохи забувають українці про азовстальців? Мені трудно об этом судити. Ну, ми, наші асоціації, не забуваємо про наших хлопців. Цей флешмоб буде проходити по всьому світу. І ми просимо, щоб нам дали можливість регулярного зв'язку, согласно Женевським конвенціям. Зв'язок це дуже з нашими захисниками. Що ще вимагаєте? Также мы просим третью сторону улучшить условия содержания наших захисників. Дуже, дуже просимо. Наша мета – підтримати воїнів, що тримали оборону Маріуполя, оборону Азовсталі. Ми віримо в державу, віримо в успішні перемовини. Також дякуємо нашому координаційному центру при ГУР Міністерства оборони, що вже провели перший обмін. Це дуже важка, важка праця. Також ми дякуємо всім, хто прийде підтримати наших героїв. Для них це дуже важливо. В нелюдських умовах, без нормальної їжі, води, без достатньої кількості зброї вони утримували оборону Маріуполя. Вони робили це для нас. І ми не повинні забувати про їх героїзм. Тепер ми всі разом повинні боротися за них, як вони боролися за нас. Ми не повинні забувати про них, про наших захисників та їхню пожертву. Ми маємо щодня доводити всьому світу, що ми пам'ятаємо про наших захисників, про всіх наших героїв. Нам постійно треба нагадувати всьому світові про героїзм наших захисників Маріуполя, про героїзм захисників Азовсталі. Казалось би, це... Как бы, может, кто-то скажет, что это
неинтересно или еще что-то. Ну. Вы помиляетесь, це не просто цікаво, тут, мабуть, не це слово підходить, це важливо. Важливо, дуже це важливо, важливо. Пам'ятати. Ми бачимо, тут Дніпрі дуже багато, насправді, заходів проходить, та і по всій країні підтримуючих, які піднімають бойовий дух. Знову ж таки, заходів, де ми нагадуємо, хто ворог, і ми нагадуємо, що Росія – це терорист. Терорист. Який, якого чомусь так. Світ поки що не визнає як терориста. І такі заходи потрібні. Також хочу додати, що цей флешмоб світовий, так. Тобто за кордоном також він буде. Буде. Це будь-яка буде. Людина, я правильно розумію, то просто може роздрукувати хештег так. Run for Azovstal, тобто великими буквами, просто причепити так, собі так. на груди і пробігтися будь-яким парком, будь-якою вулицею просто. І потім сфоткатися і викласти хештег. Також я читала, що бажано допис зробити якийсь та розповісти про якогось, не знаю, конкретного азовця, так? Чи в цілому? В цілому. Я так думаю, що в цілому. В цьому без імен, без прізвища, аби не нашкодити, так? Так, так, так. В цілому. Так, що ми пам'ятаємо їх. Зокрема, масові старти, зараз ось у мене є інформація, такої події будуть відбуватися у 15 українських містах, а саме Дніпро, Запоріжжя, Чернігів, Рівне, Черкаси, Івано-Франківськ, Луцьк, Львів, Тернопіль, Хмельницький, Умань, Полтава, Кам'янець-Подільський, Вінниця та Київ. Тобто масштабний захід, власне, ну, чи важко було його організувати? Так, важко. Ну, як говориться, жінки зі сталі, вони... Жінки зі сталі, так. Так. Це ж організатор, це асоціація родин захисників Азовсталь, так? Так, так. Угу, зрозуміло. Власне, реєстрація ще триває. Так, ну, триває. Фактично. Угу. Триває. Що ми ще не приговорили? Ну, власне, просто, як ви вже сказали, роздруковуйте. Ліпіть на себе і просто біжіть. У Дніпрі, зокрема, буде конкретне місце, де буде старт, вірно? Так. Тільки ми не будемо зараз його оголошувати з точки зору безпеки. Безпеки. Знову ж таки, в телеграм-каналі, який називається Асоціація родин захисників Азовсталь, там ви знайдете інформацію, там є афіші, точка збору. Тож, будь ласка, шукайте інформацію та біжіть. Наш ефір сьогодні мав тривати трохи довше, однак наша сьогодні пані Ірина, як я вже сказала, це матір бійця полку Азов, і їй важко говорити про це морально. Тому ми сьогодні трохи раніше з вами закінчимо, а водночас я хочу вам нагадати, що відкритий для вас відкритий. Ми відкриті до ваших пропозицій, до ваших тем, до ваших запитань, до ваших запитів. Скоро на екрані ви побачите наші контакти, номер телефону прес-центру, наші соціальні мережі. Шукайте дописи, дзвоніть, пишіть, пропонуйте. Будемо раді вашим пропозиціям. Ну, а в понеділок ми поговоримо об 11:15 про ситуацію в Нікополі. Ворог просто нещадно нападає на Україну і обстрілює, зокрема, Нікопольський район. Сьогодні наша область обстріляла з трьох районів. Власне, як пройдуть вихідні, ми поговоримо з головою районної військової адміністрації про ситуацію в Нікополі. А о 12:15 ми поговоримо з адвокатом про те, як змінилися умови роботи на фрілансі, адже вийшов відповідний закон. Я дякую вам, що були з нами. Телеканал «Відкритий». Анна Гребенчук. Бувайте!